Параграф 4. Українська держава на історичних картах у різні часи свого існування. Українські землі на перших історичних картах. Карта була винайдена як інструмент, що допомагає орієнтуватися у просторі. Перші карти на українських землях з'явилися ще в привісну добу. Проте вони були мало схожі на сучасні і більше нагадували схематичне зображення предметів, які служили орієнтирами навколишньому середовищі. Першу карту, на якій було зображені сучасні українські землі, склав античний географ Птолемей. Він називав цю територію Сарматією, його попередники називали її Кимерією, а згодом Скіфією. За назвами народів, що тут жили. Однак не слід плутати назви території та назву держави, хоча іноді ці назви збігаються. І з давніх часів, коли на історичних картах з'явилася українська держава, вона мала різні назви і територіальні межі, однак незмінним залишалося ядро українських держав середнє Подніпров'я. На території України вченими було знайдено близько десяти картографічних зображень привісної доби. Найвідомішою пам'яткою серед них є малюнок на уламку бивня Мамонта. Він був знайдений у 1966 році під час розкопок поблизу села Межиріч Канівського району Черкаської області на місці стоянки мисливців на Мамонтів. На ньому зображена місцевість із виділенням річки рослинності кущі ліс житла це найдавніша пам'ятка картографії на території України. Її було створено приблизно 15-17 тисяч років тому. Формування кордонів України. Територіальні межі кордони сучасної України пройшли тривалий і складний шлях свого формування. Вирішальний вплив на цей процес мали землі, на яких жили українці та відносини із сусідніми державами. Першою державою, від якої веде родовід сучасна Україна, була Київська держава. Щодо її позначення використовують декілька назв: Куявія, Русь, Русь, Україна, Київське князівство, Київська Русь. Столиця нашої держави було місто Київ, засноване наприкінці 5 на початку VI століття. Знала вона часи піднесення і занепаду. Відповідно, її межі то збільшувалися, то ставали меншими. Розквіт Київської держави припадає на кінець 10-го першого 11 XI століття, коли правили князі Володимир Великий та Ярослав Модрий. Традиції Київської держави продовжила Галицько-Волинська держава кінець 12-го перша половина 14 го століття. Після коронації її князя Данила Романовича Галицького вона отримала назву Королівство Руське. Протягом 150 років існування столицею цієї держави були міста Галич, Холм, Володимир Волинський, Львів. Із появою наприкінці 15-го століття козацтва розпочався новий етап творення української держави у середині 16 століття. Козаки, що контролювали степові простори від Південного Бугу до сіверського дінця, заснували за порогами Дніпра свій центр Січ, Запорозька Січ стала справжньою козацькою республікою зі своїми законами, звичаями, територією, військом. У 1648 році козаки, очолювані Богданом Хмельницьким, підняли українців на боротьбу за відновлення і незалежність держави. На звільненій території було засновано козацьку державу військо Запорозьке Гетьманщину. Проте могутні сусідні держави не були зацікавлені в її існуванні. У 1764 році її поглинула Російська імперія. У 1775 році була знищена і Запорозька Січ. Знову Українська держава з'явилася на політичних та історичних картах на початку ХХ століття. Проте знадобилося 70 років боротьби, щоб 24 серпня 1991 року на карті світу постала незалежна держава Україна.